Як народ ми пройшли великі випробування. Голодомор, поневолення, війни, репресії, Чорнобиль. Ці випробування теж загартували нашу стійкість. Ліна Костенко так гарно сказала: «Ми загартовані найвищим гартом. І ми знаємо ціну стійкості». Як казала Леся Українка, «Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі». І зараз на нас, на наше покоління є черга пройти через наші випробування. І, зокрема, це велике і непросте випробування війною. І ми говорили про стійкість, яка потрібна нам, щоб вистояти, перемогти і відродитися. І про стійкість, яка потрібна нам на війні, але також у зіткненні з усіма різними життєвими випробуваннями. Ми говорили про те, що ми усі народжуємося зі стійкістю. І ми усі можемо її плекати і ставати сильнішими. Ми говорили про різні її компоненти. І що про те, що вона в кожному з нас, і про те, що вона між нами. Вона в нашій єдності. І ми говорили теж про те, що стійкість – це завжди вибір. Що ми стаємо стійкішими кожен раз, коли ми робимо вибір вставати, коли ми впали, виправляти помилки і жити згідно наших цінностей всупереч страху. І ця сила робить нас, як людей, як сім'ї, як команди, як спільноти, як народ, як людство. Вона може зробити нас великим, могутнім, життєдайним деревом. Нам важливо теж не мати ілюзій. На цьому дереві лишаться шрами від буревіїв і від посух. Стійкість – це не про незламність. Часом сила психотравмуючої події є така, що у будь-якої людини може розвинутися посттравматичний стресовий розлад, чи можуть бути інші проблеми та розлади в сфері психічного здоров'я. Але стійкість – це про вибір зцілюватися. А зцілення – це теж завжди спільна дорога. І коли ми говоримо про те, що це спільна дорога, то йдеться не лише про підтримку рідних і друзів, йдеться не лише про групи взаємопідтримки. Йдеться теж про те, що якщо ми хочемо бути стійкою, резилієнтною нацією, нам є дуже важливо вибудовувати національну систему охорони психічного здоров'я. Нам важливо вчити фахівців, нам важливо творити мережі, нам важливо розвивати науку, щоб ми могли підтримувати і допомагати гоїти рани. Рани душі не завжди видимі. Але психотравмуючі події, зокрема війна, залишають по собі чимало ран. І вони всі мають бути загоєні. І сучасна наука має багато ефективних методів допомоги і лікування. І надія є. Ми не маємо бути якимось, в лапках, покаліченим народом, який буде десятиліттями жити з ПТСР і з іншими розладами після цієї війни. Усі рани мають бути зцілені. І тут хочеться ще раз згадати Хемінгуея і його чудові слова, що ми стаємо сильніші на зламі. І, власне, це є про стійкість 2.0. Не лише вижити, але вижити і зростати, вижити і процвітати. І наукові дослідження називають цей феномен, який спостерігається в багатьох-багатьох людей, посттравматичним зростом. Це про те, як, проходячи крізь випробування, стикаючись з психотравмуючими подіями, як ми зростаємо всупереч випробуванням. Як внаслідок зіткнення з випробуваннями ми часом переосмислюємо цінності, перебудовуємо і зміцнюємо наші соціальні зв'язки. І я був багато разів свідком цього, як психіатр, як психотерапевт, коли мої пацієнти мені казали, я би нікому не побажав пройти через цей досвід.
Я би нікому не побажав таких подій, які я пережив чи пережила. Але я би ніколи не проміняв свою долю на іншу, тому що в усіх цих випробуваннях я став тим, ким я є. Я знаю, який сенс життя і яке покликання. Я вмію цінувати життя і чутись вдячним. Я відчуваю внутрішню силу. Я ціную стосунки і плекаю стосунки. Про це є посттравматичний зріст. Він є, власне, про те, що десь так, як дерево, відчуваючи силу вітра, чи стикаючись з посухою, воно пускає корені глибше. Бо це важливо, щоб вижити. І його стовбур стає міцнішим, бо тільки так воно може вистояти в цих випробуваннях. Але знову ж таки, зріст – це не просто про те, щоб вистояти. Зріст – це теж про те, щоб рости високо вгору. Рости в людяності, рости в правді, рости в свободі, рости в умінні бути вдячними і святкувати життя, рости в творчості, рости у майстерності бути творцями стосунків, творити сім'ї і творити спільноти, рости в мужності і рости в силі. І, власне, про це наш вибір. Він не просто про те, що ми хочемо вижити, він про те, що ми хочемо перемогти і відродитися. А відродитися означає розквітнути новим цвітом, пустити нові гілки і принести нові плоди. Зростання – це про життєдайність, про плодоношення, про повноту життя. І за цим завжди стоїть праця. І процвітання – це завжди про працю, про культивацію. І процвітання – це теж завжди про сповнення світлом. Бо нам важливе світло. Нам важливо наповнитися сонцем. Коли ми стикаємося з випробуванням війною чи багатьма іншими випробуваннями, які скоєні людиною людині, ми розуміємо, що в людях, на жаль, може часом розростися темрява. І коли ми стикаємося з темрявою, ми глибше усвідомлюємо цінність світла. Ми розуміємо, що бути людьми, вповні бути людьми, це бути людьми, сповненими людяності, світла, любові, співчуття, мудрості. А людяність – це щось, що ми маємо реалізувати в собі. Ми свідомі, що людська природа є така, що з одного боку людина може бути найстрашнішою, найжорстокішою істотою на земній кулі, коли вона втрачає в собі цю людяність. І з іншого боку, коли людина є людиною, вона сповнена тієї краси, яка є в світлі, в любові, в мудрості. І це те, про що ця війна, і це те, що ми і усе людство – переусвідомлює зараз. Ми розуміємо, що майбутнє людства залежить від того, чи ми на земній кулі навчимося справді бути людьми і творити не цивілізацію ненависті і домінування і сили, а цивілізацію, в якій є любов, братерство і свобода, в якій люди справді можуть процвітати і бути щасливими і теж турбуватися про цей світ, про нашу планету. Ми говорили про те, що коли ніч найтемніша, тоді зорі є найясніші. І стикаючись з темрявою цієї війни, ми зараз в Україні усвідомлюємо, що для нас є найбільшою цінністю. Це людяність, правда, свобода, спільнота. І ми нагадуємо про ці цінності усьому людству, бо вони важливі не тільки нам в Україні, вони важливі для майбутнього людства. В світі часто думали про Україну як про експортера зерна. Зараз ми опинились в такій точці нашої історії, коли ми для всього людства нагадуємо про ці важливі цінності. І про них ще колись казав
Шевченко, коли він казав, що люди виростуть і будуть люди на землі. А це так важливо для нашого майбутнього, щоб на землі люди були людьми. Але дорога є довга. І на цій дорозі буде ще чимало випробувань. І важлива частина цієї дороги не тільки боротьба з зовнішнім ворогом і зовнішньою темрявою. Щоб перемогти зовнішню темряву, нам так важливо перемогти її теж всередині нас. Перемогти в нашій країні корупцію і розбрат, ворожнечу, жадібність. Нас чекає попереду ще чимало важливих битв. А довгі дороги найкраще долаються разом. Африканці мають чудове прислів'я, що якщо ти хочеш йти швидко, йди сам, але якщо ти хочеш йти далеко, йди разом з іншими. І це виклик для нас. Нам так важливо навчитися йти разом, бо нам йти далеко. І щоб йти далеко, нам потрібно добре бачити зорі, наші цінності, які показують нам шлях. І нам важливо навчитися берегти і плекати цю єдність, не тільки в часи випробувань, але і далі, бо від неї так багато залежить. Нашу єдність в Україні, але теж нашу єдність усіх сил добра на землі. І мені хочеться завершити цими прекрасними пророчими словами Шевченка. А люди виростуть, умруть ще не зачаті і царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.